Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Ганьба на весь світ. Залужному доповіли, він на повному серйозі почне говорити про конфіскацію, конче заспи, маєтків та інших матеріальних цінностей. У таких от хабух людей Резнікова, до слова, американський постачальник військового одягу, звинуватив Міністерство оборони і Нацполу в корупції та задирстві хабара. Компанія мала 5 контрактів із Міноборони України на постачання одягу для військових, але не отримала 14,5 мільйонів доларів за останнім контрактом, хоча одяг був поставлений. Коли в Міноборони зажадали хабар в обмін на оплату, Sinclair і Wild звернулися до посольства США в Україні та українських правоохоронців. Натомість, щоб розібратися у справі, Національна поліція України оприлюднила відео, в якому звинуватила компанію в завищенні ціни. Матеріали справи з даними про свідків потрапили до рук колишнього керівника відділу закупівель Міністерства оборони Максима Гриценка та інших. Через цей інцидент влада США відмовилася продовжувати співпрацю з Національною поліцією. НАТО обережно, двері зачиняються, пише Павло Нус. Корупція в країні закриває двері для євроатлантичного майбутнього України. Стаття опублікована в The Telegraph, розкриває складнощі, з якими стикається Україна на шляху до членства в НАТО. Основний меседж полягає в тому, що Україна вважається занадто корумпованою для приєднання до альянсу, і це є серйозним ударом для президента Зеленського. Представники НАТО вимагають від Києва додаткових кроків в боротьбі з корупцією перед тим, як розпочнуться переговори про членство. Так, наприклад, сьогодні колишній генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг сподівається, що Україна може вступити до альянсу протягом наступного десятиліття. Я дуже сподіваюся, що Україна стане союзником, сказав він, відповідаючи на запитання про можливе розширення НАТО протягом наступних 10 років, підкресливши, що працював над цим під час свого перебування на посаді. Ні, я не хотів би, але мушу сказати, що це фактично відмова України в євроатлантичній інтеграції за президентства Зеленського та його мегакорумпованого оточення, пише Нус. З нотаток на берегах посиденьок у Швейцарії, пише розвідник Юрій Швеція, згадуючи червневий саміт миру. Як відзначають закордонні спостерігачі та аналітики, на важливі зустрічі українська делегація завжди вирушає як циганський табір. Дивні люди, великі кількості, незрозуміло, де члени делегації, де не члени, з напхом напханими валізами. Потім місті, куди прилітає запханий пасажирами президентський літак, обов'язково відкривається рахунок банку і туди опорожнюються ті валізи. Перебування української делегації на саміті миру в Швейцарії коштувало не менше 4 мільйонів доларів, адже всі ці високопосадовці літають виключно першим класом і поселяються у 5-зіркових готелях. Примітно, що цього разу, з огляду на те, що швейцарці дізналися про звички людей, які приїжджають під командою Єрмака, швейцарський уряд був жорсткий. Швейцарці поставили умову, щоб, по-перше, всі прибулі мали дипломатичний імунітет, щоб їх було обмежене число і обмежена кількістю авосік, тобто валіз. Крім того, дуже важливо, щоб українці розплатилися, тобто внесли свою частку. Швейцарія сказала, що вона оплатить половину вартості цього свята життя, а другу половину має сплатити українська сторона. Не так, як ви любите, сказали швейцарці, сертифікованим чеком, а тільки з державного бюджету. Знаю, бо вже чули про операції, що їх практикують за кордоном деякі українські високопосадовці, які спершу платять чорним кешем, а потім поповнюються з бюджету, і таким чином відбувається кругообіг. Саме так цього разу швейцарці поставили питання, бо мають досвід роботи з деякими державними чиновниками України, читай з Іриною Венедіктовою, яких у Швейцарії спіймали за рахунок при спробі, як би це сказати м'якше, провести нетрадиційні транзакції з замороженими активами Центрального банку РФ. Тобто, очевидно, за наказом Банкової, котрих у свою чергу дуже попросив хтось із Москви зняти, переказати певну суму із замороженого рахунку Центробанку. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить і сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!